Час новин в ефірі марафону «Єдині новини». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. На Херсонщині через ворожу атаку загинув чоловік. За інформацією обласної військової адміністрації, у Кіндійці поранення несумісні з життям отримав 46-річний житель. Окупанти вранці обстріляли селище, скинувши вибухівку з дрона. 11 людей загинуло, серед них двоє дітей – 9-річний хлопчик та 14-річна дівчина. Ще 89 людей отримали поранення. Про це повідомили Сумській обласній військовій адміністрації. Росіяни напередодні ввечері вдарили балістикою по житловому будинку в Сумах. Понад 400 мешканців евакуйовано з будинку. В ДСНС розповіли, що внаслідок російського обстрілу пошкоджено вікна у 60-поверхових будинках, знищено 4 автівки в місті сьогодні і завтра. Оголошено днями жалоби. На жаль, дуже великі пошкодження в житловому будинку, багатоквартирному. Дуже багато людей поранено, вікон зруйновано, повністю в центр двору прилетіло. Всі будинки, які навколо, без вікон. Зараз ДСНС, сотрудники поліції проводять евакуацію постраждалих людей. Ми сиділи в залі, як це злучилося, вибух. А тоді вискочили більше. Машини горять. Там. Вікна немає. Вікна повилітали і балкон у двері туди закинув. Ситуація дуже важка. Так коментують в Одеській обласній військовій адміністрації наслідки масованого обстрілу, який армія РФ чинила в ніч проти неділі. У більшій частині регіону зникло світло, разом з ним вода та опалення. Довелося одразу розгорнути пункти незламності та налагодити безперебійну роботу бюветів, біля яких утворилися величезні черги. За добу енергетики змогли частково відновити генерацію, але роботи ще досі тривають. Внаслідок обстрілу на підстанції загинули двоє енергетиків. Десятки одеситів втратили домівки. Про становище в місті та області Світлана Довжук розкаже детальніше. Без води, світла та опалення. Більша частина жителів Одеської області так зустріла ранок 17 листопада. Внаслідок масованої атаки ворога пошкоджено енергетичну інфраструктуру Одещини. І поки тривають аварійно-відновлювальні роботи, біля бюветів Одеси збираються величезні черги. Вдома дуже мало води, лише дві куплені баклажки у магазині. А для технічних робіт, звичайно, ще потрібна вода. Тому прийшли сюди. Добре, що недалеко від нас бювет. Півгодини в черзі стояли, хоча погода хороша. На нашому боці. Зупинився електротранспорт, а об'єкти критичної інфраструктури перейшли на генератори. В Одесі організували підвезення питної води у цистернах. Ось ми з дідом. Нам за 70 обом. Ми можемо 30-50 літрів запастися. Але все одно це важко. 6 баклажок принести, я 3, він 3. А що ми можемо більше? У місті скликали екстрене засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На ньому і вирішили розгорнути пункти незламності через важку ситуацію по всій області. Люди одразу почали приходити заряджати гаджети. У місті нема світла і води нема. Оце найстрашніше. Ні вмитися, нічого не зробити. А що, тільки прокинулися, ще не встигли розплющити очі та вибухи один за одним. Попереджали весь час, що запасайтеся водою, але електрикою не можна запастися. Ну, я зібрався до бані, а баня теж не працює. Нема води, нема світла. В Одеській ОВА заявили, що такого масованого обстрілу енергетичної системи в регіоні ще не було. Після обстрілу неможливо було запустити насосні станції, не вистачало генерації та потужностей. Потроху воду та світло в домівки одеситів повертають. Проте 18 та 19 листопада заклади освіти Одеси матимуть вихідний. 17-19 листопада ці дні навчальні ми перенесемо на інші суботи, на інші вихідні, для того, щоб дати дітям вихідних, а школи використовувати, в тому числі, для пункту обігріву. Батькам, які не будуть мати можливості, ми також це продумали, це пропишу, які не мають можливості залишитися, піти на роботу, діток залишити вдома, чи школярів, чи садочок, які ходять, ми будемо звертатися і до державних, і до комерційних структур, для того, щоб батьки також відпрацювали би в ті дні, коли діти прийдуть в школу, щоб батьки залишилися також вдома. У наслідок ракетного удару загинуло двоє співробітників енергооб'єкта, які працювали на одній з підстанцій компанії в Одеській області. Дмитру Каміному був 41 рік. Чоловік працював енергетиком 16 років. От Максиму Шаргородському – 44 роки.
енергетичній галузі він віддав майже 20 років життя. Спочатку повномасштабного вторгнення чоловік долучився до лав ЗСУ, після повернення продовжив працювати електромонтером. Також поранення отримав 17-річний хлопець. Рятувальникам довелося не тільки гасити пожежі, а й допомагати людям оговтуватися від пережитого. На місці працювала психологиня, люди були дуже в такому важкому стані насправді. Паніка, істерики, ну, можна зрозуміти, тому що їх будинки просто знищено. І наша психологиня на місці працювала, надавала допомогу. Зараз ця сама психологиня працює в пункті незламності з людьми, які тут знаходяться. Взагалі у нас пункти незламності усі завжди готові до роботи, коли це потрібно. Тобто тільки якщо є сигнал, що потрібно, 5 хвилин і вони розгортаються. Внаслідок обстрілу сталися значні руйнування і в приватному секторі Одеського району. Спалахнули пожежі в 3 приватних хатах, ще 4 будинки зазнали серйозних пошкоджень. Ганна з двома дітьми та батьками залишилася без оселі і без автівки, яка вигоріла вщент. У мене отако 3-річна дитина, тут син 8 років. Я їх всіх до себе притиснула, кажу, не бійтеся, все буде добре. І потім такий потужний вибух, такої хвилі, що нас просто всіх, нас підкинуло, нас просто врятувало те, що ми сиділи в підвалі, ось знаєте, ось тут прильот по діагоналі в дальньому кутку. І там ще в нас одна дверь була. Батьки тільки збудували будинок. Тільки. Ось тільки зробили покрівлю, вставили вікна. Там ще там меблі не всі були. Саме прикро, що дом ще не введено в експлуатацію. Я не знаю, як ми будемо відшкодовувати. У цьому селі майже в кожному приватному будинку є підвальне приміщення. Як повідомили місцеві мешканці, це і врятувало людей. Тож тут обійшлося без жертв. Але в районі вибухової хвилі майже кожен будинок зазнав серйозних пошкоджень. Вогонь, воронка і прилетіла, і почули з підвалу мощніший взрив. Воно полетіло, шифер полетів, полетіли бетон, все полетіло і все розлетілося. Як карточний домик. На щастя, всі спустилися вчасно в підвал і все було добре наче. На Одещині продовжують застосовувати відключення для всіх жителів, доки ситуація в енергосистемі не стабілізується. До того у місті працюватимуть майже 500 пунктів незламності та бювети. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».